207-ма річниця з дня народження Тараса Шевченка. Відзначення у Дніпрі розпочинають з традиційних урочистостей. Це є наш провідний письменник, наш провідний діяч. На теренах всього світу знають його поезії, вони переведені на тисячі мов. І, мабуть, такого кобзара, як має наша країна, немає жодна країна в світі. Квіти до пам'ятника Шевченку поклали представники міської та обласної влади, учасники Молодіжної ради Дніпра та жителі міста. Запитуємо в них про улюблені рядки з творчості Шевченка. Хтось розповідає, а хтось співає. «Оковано, омурено, примудрого обдурено, багрянцями прикрито, розп'яттям добито. Не добито стрепенися, та над нами просвітися. Просвітися будемо брати, з багряницю ночі драти». «Наробив хрестете лиха, а переіначив людей божих. Котилися наші дурні голови козачі за віру Христову». «Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько, не волі з тобою». В історичному музеї імені Яворницького відбувається Катеринославська Шевченкіана «Від ревучого до УНР». Одна з лекцій про роль Шевченка для дисидентів Дніпропетровщини. Історикиня Ірина Рева розповідає, твори Шевченка в СРСР не забороняли, але за його прихильниками уважно стежили, навіть коли ті покладали квіти до пам'ятника. «Люди приходили, а там на них уже чекали, там міліція, там фотографують їх з кущів, тобто відстежували оцей от момент. Це були такі місця певної сили, місця єднання». Для дисидентів Шевченко був внутрішньою опорою, героєм, навколо якого вони гуртувалися. «І це був такий спосіб свою національну ідентичність підживлювати, тому що якщо людина живе в нав'язаній реальності, якщо вона не може діяти відповідно до своїх переконань, то це дуже сильний внутрішній стрес». Дисиденти збирали речі, пов'язані з Тарасом Шевченком, читали збірки та формували альбоми з копіями його картин. «Найрізноманітніші речі, пов'язані з його життям, його портрети, люди, які його оточували, і картини «Дуби», у нього дуже така цікава серія дубів серед його художніх творів». Його називають пророком, генієм та духовним батьком нації. Але перед усім – це людина зі своїми історіями, проблемами та відчуттями. «Властивість його творів і його щоденника, наприклад, зокрема, це певна щирість. Тобто він не намагається грати якусь роль». Владислав Яценко, Олександр Височин, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.